Можна говорити про те, що саме Перша світова війна спричинила справжній вибух ідей і боротьбу за втілення цих ідей. Всі ці ідеї були пов'язані з свободою, і попри те, що відбувалася боротьба з царизмом, скажімо, в Україні, часто під червоними прапорами, не під прапорами більшовизму, а під прапорами, в принципі, соціалістичної думки, дуже багато була складовою саме ліберальної ідеї або ідеї прав людини, прав громадянина, прав нації на самовизначення. І події, пов'язані з Першою світовою війною, вивели українську націю на світову арену і європейську арену як вперше, як політичний самостійний суб'єкт, і дійсно розпочали справжню політичну боротьбу за нашу незалежність. І те, що прийшло пізніше на заміну у вигляді більшовицького режиму, було справжньою антиліберальною антитезою до тієї боротьби за свободу, яка відбувалась перед тим. Одеса, власне, ліберальне місто. І в Першу світову війну Одеса сприйняла як центр торгівлі, як центр політичної, національної думки, як певний мультикультурний центр Російської імперії. На жаль, ми не змогли це зберегти після приходу до влади більшовиків. Але пам'ять про таку ліберальну вільну Одесу досі залишає нам надію на відродження справжньої європейської величі нашого міста.